А по скільки кукуруза? 30 гривень. Штучка. Да. А клубніка? Моє вітання глядачам каналу Ярик Мазур Агроном. Йдемо на ринок дивитися ціни. Вас заохочую зайти на мій канал, який називається «Юний ентузіаст». Впевнений, що багатьом з вас сподобається той контент, який є на цьому каналі. Поїхали дивитися ціни. 25 гривень черешні. Кукурузи так багато? Да, а по скільки кукурузи? 30 гривень. Штучка? Да. А клубніка? 45. Дякую. Персики появилися по 50 і по 40. Дякую. А малина? 70 гривень. А полуницю по скільки продаєте? 50. А то лохина? А яка ціна? 340 гривень. 340. А дині по якій ціні? 55. Кавуни? 25. Цибуля сьогодні по скільки? 8 гривень. 8 гривень. 37 гривень кілограм. А зелень? Петрушка 6, укроп 10. Петрушка 6. Бучок. А далі? Щось помінялися ціни? Картошка 15 велика. Картошка 15. А кабачки? 40. Огірки сьогодні? 37. 37. 50. А то що таке в баночку? То хрін. А, хрін? Скільки він коштує? 5 гривень баночка. Скільки? 5. 5 гривень баночка. Зручно, купив собі все. Цибуля? 18. 18, а морква? 20. 20. Що по скільки? Для реклами. Да, для реклами. А такий кріп? Скільки? По 8. Ясно. А огірки по скільки сьогодні продаєте? Огірки по скільки? 35 гривень. Та то кабачок не такий, але 35. Скільки? 35. А картопля? Картопля 18. 18 гривень. Велика вже така? Добрий день. Помідори по скільки продаєте? 43, а ті само? 35. А картопля? 18.33. Та по скільки? 3. А та? 10. А та 18? Так. Дякую. Стара картопля 6 гривень. Добрий день. Добрий день. Огірки по скільки? 37. А помідори? 45 полярки. А перець? Тоже 45. Подешевше втрохи. 37 гривень. А той скільки перець? 100 гривень. 100. Перець по якій ціні ваш? 40 гривень. А коли він почервоніє вже? Та, слухайте, перший треба рвати, зато бо і буде червоний, змієте. Немає сили корчу. Поняв. Перший треба рвати. Дякую. А то буряки ваші? Так. Скільки коштують? 30. 30 гривень червоний буряк. 38 гривень огірки. А кукуруза? 25. То 25 за що? За одну штуку? 25 гривень. А ваші кабачки? 40. О, всі такі, як на підбір. 40 гривень. 40 гривень помідори. Скажіть. Скільки продаєте капусту і огірки? 40 гривень. А огірки? 37. 37, а капуста 40. Дякую. По скільки капусту продаєте? Добрий день. Добрий день. По скільки? 38 за брати. 38. Дякую. А помідори чи є? Помідори. Помідори безцінні, бо я не знаю ціни. Картопля по якій ціні? 15, 8 і 5. Від 5, 8 і 15. Дякую. А то що таке все?
Теплодені. Що? Теплодені і Туя. Туя, а то? Теплодені. А яка ціна? 30 гривень, 15. Ага, 30 гривень. Це свічка, це Даніка Колобок. Ясно. А це? Теж теплодені, тільки більше, 400 гривень. 400. По скільки помідори продаєте? 40. 40 гривень. А огірочки? 43. Дякую. А буряки червоні? 40. 40. Картопля? 5. Перець по скільки продаєте? 40 гривень. Дякую. По скільки помідори? Продаєте помідори по якій ціні? 40 гривень? Дякую. Добрий день, перець по скільки? 40 гривень. 40. А салат? Салат 20. 20. Дякую. А фасоля скільки? 45. А всі ці скільки приблизно? 10 кілограмів. Дякую. 45 гривень. Перець по якій ціні? 65. 65. Дякую. Перець по скільки? Добрий день. 45, а той? 65? Дякую. Добрий день, а по скільки помідори? 30 і 38. 30. А які по 30? Ці 38, а то крайні, середні 30. Ці 38, а там 30. Тільки берете, що це дешевше. А ті жовті? Ці 45 і 40. 45, 40. І все кому ось? Жінці? Дякую.